Найбагатший, найщедріший та один з найяскравіших українців ХХ століття – митрополит Андрей Шептицький. Він дав обітницю убогості, а свої скарби поклав на благо інших людей. Історії здійснення мрій. На початку ХХ століття українці були найбіднішою верствою населення. Не мали власної землі або коштів для розвитку господарства. Проте мали борги перед іноземними лихварями, що надавали позики під величезні відсотки. У 1910 році Андрей Шептицький став співзасновником земельного банку гіпотетичного, який давав дешеві кредити українцям на купівлю землі, розвиток бізнесу, будівництво житла. Заснування банку стало дійсно народною справою. Його акції купували українці з усіх верств – від селян до урядовців. «Будьте працьовиті, ощадні, тверезі, праці своєї не марнуйте, а передусім тримайтеся своєї землиці, не випускайте її зі своїх рук».